19:50. За 10 хвилин виборчі дільниці зачинять свої двері. Рівно о 20:00 збігає 12 годин, відведених на голосування. Члени комісії та спостерігачі розпочнуть підраховувати голоси. До закриття лічені хвилини, а на дільниці ще є виборці. Втім, це ще не заборонено. За 5 хвилин до 8 години ми оголошуємо про закриття виборчої дільниці. Через 5 хвилин рівно о 8 годині один з представників або членів ДВК виходить на вулицю, запрошує, якщо ще є хтось з виборців, запрошує їх в зал, закриваються двері. І після цього більше жоден виборець не буде мати змоги зайти в зал для голосування. Члени комісії почали роботу о 7 ранку і до цього часу відпрацювали вже 13 годин із зовсім нетривалими перервами на каву. Скільки ще годин доведеться їм залишатися бадьорими, не відає ніхто, але всі вони знали, на що йшли. Тут спати не буде ніхто, тут будуть всі працювати до того часу, поки ми не здамо протоколи виборчої комісії. Це була справа всіх добровільна, і вони до своєї роботи віднеслися дуже і дуже, скажімо так, відповідально. У визначений час голова оголошує про закриття дільниці та початок підрахунку голосів, починаючи з ще одного уточнення списків виборців та заслуховування можливих скарг чи претензій спостерігачів, яких, до речі, тут не виявилося. Рівно о 20:00 за буквою закону на цій дільниці в центрі міста Хмельницького завершилася процедура голосування. Вчасно і без непередбачуваних подій. Спостерігачі та члени комісії взялися підраховувати голоси, а нам залишається чекати їхніх результатів.